Уквітчувати місто до дня його народження розпочали наприкінці серпня. Перші квіти посадили суботнім ранком. Висаджують хризантеми різних кольорів – жовті, червоні та білі. 4 вересня – завершальний день в озелененні Дніпра до свята. Вчора відбувалася посадка на фестивальному причалі, була висадка вже в центрі міста, сквер героїв біля зі сторони Пушкіна. Сьогодні після Січеславської набережної відбудеться посадка на проспекті Гагаріна. До того вже встигли посадити хризантеми біля пам'ятника Поля, по проспекту Дмитра Яворницького та в інших центральних місцях Хвилюючого. На кожну клумбу своя кількість квітів. Просто зараз тут висаджують 35 штук. А загалом на всю набережну – 3 тисячі рослин. Працюється, як ви бачите, не дуже гарно, тому що дуже жарко. А так висаджуємо квіти, ось осінні квіти в хризантему в даний час. Тому що ця квітка, вона осіння. Одна осіння квітка така. Доки не приживуться, перші кілька днів за ними пильнуватимуть комунальники, щоб рослини не зів'яли. Проте інколи більшої шкоди квітам завдає не погода, а люди, зізнається голова дільниці. Ну, найчастіше їх крадуть. Ну, ми перевіряємо квіти, посадку кожного дня. Я ставлю відповідну особу, конкретну людину, яка слідкує за порядком і дивляться за поливом квіти. Своїм цвітінням рослини мають радувати око містянам аж до перших морозів, якщо ніхто їх не поцупить. Тож будьте взаємно красивими. Станіслав Пивонос, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.